14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Збільшуються тріщини у зруйновані чотириповерхівці на Ясні-10. Мешканці сусіднього будинку б'ють на сполох, вважають, що під завалом тепер можуть опинитися їхні оселі. Скаржаться на комунальників, які обіцяли укріпити будівлю, але лише обнесли її парканом. Нагадаю, минулого тижня на місці обвалення працювала комісія, але жодних результатів і досі немає. Ми написали заявлення, другий екземпляр якого я тримаю в руках, від жильців цього дому, от 22 июня 2020 года, то есть это уже было, получается, больше недели, о том, чтобы ЖЭО демонтировал эту часть дома в связи с тем, что трещины с каждым днем все больше и больше прогрессируют. Трещина каждый день буквально увеличивается. Вот мы ее контролируем, сверху смотрим. Поэтому как бы очень опасно все это, и я не знаю. Что-то надо делать. У нас как, звонишь, три дня выходной, никого нет, никому обратиться. Эти комиссии, сколько уже собирались эти комиссии, я даже не знаю, никто нам не говорит результаты. Труханову, если потомки поставят памятники, так это будет очень справедливо. Но дело не в самом Труханове, дело в преступной системе, он часть этой преступной системы. 31 новий випадок зараження на коронавірус зафіксували в Одеській області за минулу добу. За даними МОЗ, усього в регіоні виявили 1632 випадки. 21 з них летальний. Одужали 637 людей. Змінились показники і по всій країні. Наразі кількість інфікованих становить більш ніж 43,5 тисячі. З них 1147 летальних, понад 19 тисяч людей одужали. Попри високу захворюваність цими вихідними, Одесу відвідали десятки тисяч туристів. Про це зазначає голова Одеської обладміністрації Максим Куций. Він закликає усіх відпочивальників дотримуватись карантинних заходів, носити маски, частіше мити руки, тримати дистанцію та викликати поліцію у випадку порушення санітарних правил. Понад рік у Чорноморці не працює дитячий садок ясла. Його закрили нібито на ремонт через аварійний стан. Однак, за словами місцевих, жодних робіт за цей час не проводили. Маленьких дітей доводилось возити до Одеси. Ви представляєте, це Чорноморка, в якій от 14-та і от до моря, ну, у всіх діти, у всіх, ну як можна закрити один бідний нещасний садик, який, ну як би, і то двухэтажный, там мало групп, но все равно людям очень удобно. Даже вот с репорта к нам ну, детей возили. Будівля ясел розташована у другій лінії від моря, через що місцеві побоюються, аби територію не захопили під забудову. Ба більше, за словами мешканців, прилеглих будинків паралельно із закриттям садка їм почали пропонувати викупити їхнє житло. Чому ми повинні виселятися? Чому ми повинні віддавати київській будові землі, на яких жили наші бабушки? Ну, якщо вже викупають квартири, то, мабуть, для того, щоб потихоньку нас відсюди викинути і строїти. А, то есть в цих домах викупають, да, квартири? Так. Да. Да? Да. Уже приходять, предлагають. Чорноморський підводний світ на відстані витягнутої руки. Шестеро відважних дітей занурилися на глибину 2 метри у супроводі інструктора в рамках акції від громадської організації «Добрі традиції». Як це було, розкаже Марія Горбунова. Одинадцять кілограмів спорядження на плечі, потім перевірка справності балону, GoPro на груди і під воду. На цю подію Станіслав чекав з нетерпінням, тож ні страху, ні сумнівів зовсім не було. Я просто дуже довго об этом мечтав, цілий рік. Кожен день його просив, і тому от збувається моя мечта. Я подивився кілька відео в Ютубі і побачив, як там ныряють, всякі драгоцінності знаходять. Я просто хотів поныряти, подумав, каково це. Станіслав, четверо хлопців і ще одна дівчинка сьогодні дебютують. Вони вперше у своєму житті занурюються на глибину 2 метри. Підтримати юних дайверів прийшли батьки. Ми не переживаємо, він займається у нас спортом, тому у нього є свої і в іншому плані досягнення. Нічого страшного, вже чоловік, будущий, правда? Всі ж хочуть собі потім мужя воїна,
Вот мы так его и воспитываем. Так главное не паниковать. Не паниковать, а слушать инструктора. Все будет нормально. Это как в обучении. Слушать учителя, все будет хорошо. Юрій з дітьми працює майже два десятки років. З юними дайверами відповідальність подвійна. Дайвинг – це дійсно екстремальний вид спорту, але в тому плані, що треба дуже чітко виконувати інструкції. Якщо інструкції ти порушуєш, це одразу перестає бути кайфом, вже наступає острий екстрим. Проте інструктаж зануритися під воду і побачити чорноморський підводний світ на власні очі діти змогли в рамках благодійної акції від громадської організації «Добрі традиції». Ми знаходили під камнями крабок, ми знайшли красивих рибок. Ми знаходимо просто, це прикольно осознавати, що над тобою 2 метри води ще, і те, що під тобою дно, і не везде воно. Не везде куча водорослей, просто сплошних, а ще где-то із пісочок, де бігають крабики, такі от крупненькі. Від захвату перехопило подих майже у кожного, хто пірнув. Тож в майбутньому займатися дайвінгом діти планують вже на постійній основі. Марія Горбунова, Анастасія Крячко, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині.